Кожне питання порядку денного для області значне. Навіть якщо це звернення чи заява депутатів обласної ради, яка не несе, несе рекомендаційний характер і має там за мету звернення до інших органів до інших органів центральної виконавчої влади. Ми прийняли зміни до бюджету, ми прийняли перелік природоохоронних заходів, ми закріпили тарифи, які були довоєнними. Ми внесли зміни до програми місцевого самоврядування, ну і так далі. Ну, для мене саме головне, чесно вам скажу, що ми разом з колегами, з колегою паном Сергієм, який зараз тут знаходиться, ми підтримали рішення щодо звернення до Верховної Ради України по церквам, якщо такої церкви центр знаходиться в державі агресора, тобто Російської Федерації. 55 за. Це перша обласна рада Лівобережної України, яка проголосувала дане рішення.